На порядок денний винесли 22 питання. З 14 членів виконкому на засіданні були присутні 10. Розпочали зі звіту та особливостей оздоровлення дітей влітку 2016 року. У 2016 році було організовано роботу 7 таборів з денним перебуванням при загальноосвітніх школах, де за рахунок міського бюджету відпочили 600 дітей з числа пільгових категорій. Також було організовано 8 літніх мовних таборів з короткостроковим перебуванням. Особливістю цьогорічної оздоровчої кампанії це було спрямовано на популяризацію вивчення іноземних мов. До цієї роботи були залучені педагоги, які вивчають іноземні мови. Також були залучені студенти-волонтери, були залучені також студенти з громадської організації «АДРА». Одним із найважливіших проєктів, що приймалися на виконкомі, стало рішення про підготовку навчальних закладів до нового 2016-2017 навчального року та до опалювального сезону. Реконструкція внутрішніх систем опалення на суму 1 618 000 гривень, реконструкції систем водопостачання і каналізації, капітальний ремонт частин приміщень, капітальний ремонт шатрових дахів, поточний ремонт приміщень. Проведено планову повірку приладів обліку газу, вимірювальних приладів в рамках реалізації проєкту по переведенню на альтернативні види палива шляхом встановлення твердопаливних котелень. Побудовано 4 котельні. За словами начальника управління освіти, вже до кінця 2016 року в експлуатацію введуть ще 15 котелень. Також на засіданні затвердили мережу загальноосвітніх шкіл. Функціонують 6 загальноосвітніх шкіл перших-третіх ступенів, 3 спеціалізовані школи, 1 загальноосвітня школа першого-другого ступеню, 6 навчально-виховних комплексів, 1 ліцей. Всього загальноосвітніх навчальних закладів 17 класів, 397 з них 17 інклюзивних. Важливим прийнятим рішенням було надання дозволу 37 родинам колишнього гуртожитку трикотажної фабрики приватизувати житло. Також внесли зміни до штатного розпису Мукачівського історичного музею. За словами виконуючого обов'язки начальника відділу культури Тетяни Туряниці, рішення обумовлено виробничою необхідністю з питань організації якісного і ефективного функціонування музею. І на завершення засідання перший заступник міського голови, керуючий справами Олександр Галай, прозвітував про розпорядження, прийняті міським головою на засіданнях виконкому.